Вперше за тривалий час ці малюки минулої ночі спали спокійно. Від учора родина мешкає в Кривому Розі. Нас зустріла тут подружка, дівчинка живе. Вот. Ми приїхали, тому що, скажімо, у нас там дуже сильно стріляють, тому ми приїхали поки сюди. Вона теж у нас, ну, оттуда, тільки з сусіднього села живе. Вона теж сюди переїхала і посоветувала нам. Говорить, що тут добре, що тут все стабільно, по крайней мере, не то, що там у нас. У мене муж з декабря місяця почти зарплату не отримує. Кожен день і колони їздять, і все їздять. Очень страшно там, очень. В метре от нас, в соседнем метре, в километре даже. Километр, да, до Новой Михайловки. Вот. Стреляют, бахкают, как начинается, и сидишь, у нас как раз дом, и тем более у нас дом как раз на блок, напротив блокпоста. Если будут бахкать по блокпосту, наш дом не обойдет это по-любому. З надією спокійно водити дитину до дитсадочка чи відпочивати на пенсії приїжджають до Кривого Рогу інші мешканці населених пунктів, де нині гремлять вибухи. В Кривому Розі ми тільки 2 тижні, поки до цього жили ми в іншому місті, в Запоріжжі, рік. Тому що, ну, у нас там війна, як відомо, почалась, тому нам прийшлося оттуда виїхати і проживали рік там. Тепер сюди переїхали, мужа по роботі сюди перевели. Люди очень отзывчивые, очень добрые. И, в принципе, ну, сам город очень интересный. И есть где можно и отдохнуть, и с ребенком, и просто пройтись, прогуляться. Нам, в принципе, нравится. Живем мы это самое, тут, в Кривом Рогу, у сестры, жены. И помощи это самое, получаем. И пенсию, и регресс получаю. И все получаю нормально. И помощь из Красного Креста получаю. В Донецку, що ті, хто був на своїх позиціях, це я став. І все одно от я розмовляю з сусідами, які це саме то хунта, бендери. Чимало міст України допомагають тим, хто шукає порятунку від бойових дій. Днями виповнився рік відтоді, як у Кривому Розі створено міський штаб допомоги внутрішньо переміщеним особам. Надається і психологічна підтримка, і соціальна допомога, забезпечується медичний супровід. Є сприяння працевлаштуванню. У найкритичніші моменти, коли до нашого міста прибувало і по 100 чоловік на день, пункт реєстрації та гаряча лінія працювали цілодобово. Нині такої потреби немає, але сьогодні двері Народного дому відкриті для кожного, хто вимушено шукає прихистку у Кривому Розі. Під час роботи пункту ми обліковуємо переселенців, даємо роз'яснення, допомогу, куди їм звернутися потрібно. Тобто, ну, в пенсійні фонди, соціального захисту направлення. Ну, з початку роботи пункту було вже зареєстровано більше 12,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Також розміщуються вони у нас в тимчасовому містечку по вулиці Брестській біля селища Марівського у Тернівському районі. А на сьогодні там проживає 99 осіб. Для того, щоб подати документи на міську тимчасову комісію по заселенню внутрішньопереміщених осіб, потрібно звернутися до виконкомів районних міськрад. Відповідно з Донецької, Луганської областей, як правило, Донецька область пріоритетна в цьому напрямку, більше переселенців. І менше всього це до 200 осіб із Автономної Республіки Крим. Було організовано надання першого харчування, якщо люди, будемо казати так, прибували з колес, це з автовокзалу, з зустрічі або з залізничного вокзалу, то ми тут їх розміщали. Була можливість, є на штабі перебувати в нічний час, тобто можна відпочити було. Організовано місце для досугу для дітей. На сім'ю видавався один набор, який складав там цукор, деякі крупи, видів декілька, також макаронні вироби, ну і інше. Загалом до нас звернулося, до міської служби зайнятості, це міський центр зайнятості, Інгулецький і Тернівський районні центри зайнятості, звернулося понад 746 осіб, переселенців. 485 з них отримали статус безробітного, 80% з них отримують допомогу по безробіттю. В минулому році 2 особи і вже протягом 5 місяців цього року 7 осіб мали можливість отримати одноразову виплату на відкриття власної справи. Хочу відмітити, що у деяких громадян ця виплата складає 40-45 тисяч гривень.
«Арселормітал», «Центральний ГЗК», «Євразсуха Балка» дуже сприяють працевлаштуванню саме переселенців. Кожне утро інформація зі штабу, а вновь приїхавши, попадає к нам на електронну почту, і спеціалісти в течение недели виходять в ці сім'ї. Смотрят, где люди устроились, какие у них проблемы, какие вопросы, в чем им надо помочь, каким-то образом вот так вот смотрят, там, оформлены ли выплаты, документы и так далее. После этого, если люди устроились, нормально как бы себя чувствуют, вопрос на контроле держится, и все, и мы их не тревожим. То есть в таком ключе. Если у них есть какие-то проблемы, которые надо решать, мы эти проблемы решаем в меру там, своей компетенции, в меру своих сил. Кожен, хто приходить до народного дому в пункт прийому переміщених осіб, отримує тут підтримку. Більшість із них має надію повернутися до рідного міста, щойно там припиняться бойові дії.